Це лишак 2 роки. Так, то рука уже бета твоя, ну, а матіз. Чи не дати? Чи не дати? Ти став пару батогів, га? Кубила чорна, шість кубила. Це коні самі дорогі. Сині. Зараз буде 7 тисяч. Били від 3 до 5 тисяч. Кобилки. Яка кобила грубо грубо піздець. Не проби. Від 3 до 5. Як яка? Самі молоді кобили, нема старих. Б'ють. Б'ють живодери, б'ють. Ну. Тут трохи страшно. Кашляю, чихаю. Ребець сивий, файний. Відключи ребець. Скидку остав на гнуса? 6 тисяч євро жеребець. А япа? 6 тисяч євро. Останній діду, що мати ще япа? Жеребець 3 роки на весні. Кубила 8. Кубила 6500 чорна. Гарна кубила, велика. 6500 євро. Це говорять так. Як показуєш кеш, інакші гроші. Такі коники є. Було греві. Oh!
Де пара таких білогривих? Світлих білогривих. Oh!